Московії вже давно не слід сподіватись на хоча б якийсь хеппі-енд, ба більше на російських терористів чекає трагічний фінал. Всі, хто зараз в Кремлі, точно помруть не своєю смертю. Такий сценарій для путінських посіпак зробив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю BBC. Послухаємо фрагмент. Повірте, вони закінчують погано. І не знаю, чесно кажучи, як, але хотілося б, щоб все швидше закінчилося. Але вони точно своїм життям, своєю смертю не закінчують.